Передусім про ситуацію у Бахмуті хочу розпитати, якою була остання доба. Ну, як завжди, напружено. Ми працюємо в районі Бахмута. Тому динамічне протистояння, обстріли, постійно намагання з нашого боку підтиснути їх. На жаль, ворог ще має великі кількості боєкомплекту і ресурси. Тому не проста робота. Постійно динамічні обстріли, постійно працює, авіація ворожа включається, наша класна працює. Загалом не просто, але ситуація потроху переламується на бік України. Це гарні новини, дякую вам за них. До речі, Сергій Череватий, речник Східного угрупування військ, говорить, що атаки Російської Федерації і армії на Бахмут, вони зменшились, і лише одне боєзіткнення було за останню добу. Чи так це насправді, і як ви вважаєте, чому цей спад активності відбувся? Трохи втрачаємо зв'язок, бачу, з паном Петром, на жаль, але будемо відновлювати. Розуміємо, що позиції неподалік Бахмута надзвичайно складні. По-перше, по ситуації, а по-друге, звісно, з ситуації зі зв'язком. Говориться передусім про цю історію, але я сподіваюся, що мої колеги зможуть ще зв'язатися таки з Петром Кузиком. І говорять, що вже є. Пане Петре, чи є спад активності росіян, тому що Сергій Череватий говорить лише про одне боєзіткнення за останню добу? Ну, не знаю, можливо, Сергію видніше. Ми не відмічаємо спаду активності. Можливо, на деяких ділянках є спад. На наших, на жаль, поки що динаміка зростає. Постійно відбиваємо штурми, або вони відбивають наші штурми. Постійно війна йде на нашій ділянці. За намагання зайняти висоти навколо них, навколо вигідних позицій, і маневруємо. Єдине, що неприємно, це ворог досі ще використовує велику кількість танків. Я кажу вам, що крайні атаки танкові, я досить здивований, тому що, наприклад, на одну позицію, яку обороняє 10 людей, на мої і вперше виїхало 10 танків з підтримкою арти. Ну, така. Тобто ситуація досить непроста. Була атака відбита, 5 танків ми спалили. Піхоти там, ми їх не рахуємо, знищили достатньої кількості. Але знову ж таки, що я б не відмічав ні голод боєприпасів зарано. Мені б хотілося якихось таких бравурних нот сказати. Але, направду, нема у ворога ні голода боєприпасів, ні в техніці, ні в чому. Ну, але єдина переміна, яку ми відчуваємо, я от скажу, це все-таки, ми їх напираємо на них, скажімо так. Тобто ми поступово по міліметру відтискаємо. У нас, мабуть... Ну, не найскладніше, але дуже складна ділянка, низини і так далі, тому роботи дуже багато, і вона непроста і потребує часу. А так, загалом, я дивлюсь, там з колегами спілкуюсь, справа, зліва, у всіх настрій рухатись вперед, у всіх настрій знищити всіх ворогів, і всі чекають, коли оце буде тотальний напор такий з боку України, щоб нарешті звільнити українські землі. Тобто зараз не можна говорити про, скажімо, наступ українських сил у повній мірі. Є певне прощупування, назвемо це так. Ну, звісно, так. Да. Тобто шукаються слабини, так би мовити, розвідка боєм. Десь якісь йдуть ложні удари, десь удари. Це все мова йде там. 1, 2, 3, 10 кілометрів. Про потужний контрнаступ ще... Я маю надію, що він почнеться от-от, дуже його чекаю. І я маю надію, що він завершиться звільненням українських земель повністю. Або хоча б там, як ми мали приклад, там по Харківській області. Зараз йдуть успішні атаки там, де це можна проводити, на тих ділянках, де можна проводити. Є ділянки, які безглуздо штурмувати, це ж...
Слава Богу, у нас Жукових немає в генералах, тому там бережуть людей. Але тим не менше, там, де можна провести наступальний маневр, там чи якісь дії наступального характеру, там проводяться. Але ворог запекло обороняється, затято обороняється. Більше того, оці історії про контрнаступ, яким постійно і в пресі, і там від уряду йшли, і так далі. Вони так зашугали ворогів, що вони там накопали, набудували багатоешелонну лінію оборони. І, ну, скажімо так, не полегшує роботу для нас. Це треба теж. І знову бачу, що маємо проблеми, на жаль. Трохи зв'язок переривається, але продовжимо обов'язкову розмову. Чимало ще слід обговорити щодо ситуації на Бахмутському напрямку. Загалом ми спостерігаємо, що Україна перехоплює ініціативу. Цю інформацію підтвердив заступник міністра оборони Володимир Гаврилов. Пане Петре, знову повернули ми успішно вас до нас. Ви про танки говорили, про наступ ось цей на позицію українську. А які зараз танки використовує Росія під Бахмутом? Яку техніку загалом? Ну, 72-ї в основному у них на озброєнні стоять, там 80-ки. Я, в принципі, є з коптера відео, можу там, якщо вам цікаво, там для новин передати цю історію. Вдалося спалити 5 танків. Відверто я скажу, в запалі бою не сортував їх там по класифікації. Треба буде перевірити. Але були танки, от ті, які виходили в першу лінію, я відмітив, що без динамічної броні, наступна лінія вже більш новіша, модифіковані, йшли там з динамічною бронею. Ну, там зрозуміло, що ніяких армат, ніяких там Т-90 немає тут. А якщо з'являються, вони першочергово паляться. Ну, старий модернізований радянський мотлох, але він досить смертоносний. І при нашому дефіциті протитанкових засобів доволі складно їх палити, в сенсі не складно там знищити, а в сенсі, що бережемо кожен заряд, скажімо так. Відео передавайте. На знищення російської техніки можна дивитися вічно. Я думаю, тут багато хто зі мною погодиться. Стосовно мотивації, ви казали, що українські війська, очевидно, для всіх надзвичайно мотивовані йти у бій. А як щодо російських на тлі контрнаступу ЗСУ і на тлі от тих заяв інформаційної цілої, ну скажімо, атаки проти росіян, яка була спрямована на от їхнє ось це передчуття цього наступу? Ну, там по-різному. Загалом вони повністю демотивовані. Загалом там для нас хороші настрої, для них не дуже. Вони розуміють, для чого вони там працюють. Але є підрозділи, наприклад, які складаються, перепрошую, з того ополчення, яке ще вижило з 14-го року. Їм просто діватись нема куди, вони розуміють, що Росія їх вже обманула, до себе не прийме, і вони досить затято борються, ну, бо в них виходу нема. Є кадрові російські підрозділи, які більш-менш підготовлені, теж треба відмічати, в яких є запаси техніки, є запаси боєприпасів, вони працюють системно, з ними теж не просто працювати. А є підрозділи, да, оці, ну, якби новосформовані. Ну, з ними легше. Там, в принципі, нема з ким працювати. Стосовно української техніки, Володимир Гаврилов, заступник міністра оборони, говорить, що Україна перехоплює ініціативу на фронті, але потрібна зброя, яка досягає 200 кілометрів. Які б головні завдання могла ця зброя втілити і про яку зброю йдеться? Ну, мова, війна носить масштабний характер, наша настільки масштабний, що тут треба комплексно. І понятно, що мова йде про ракети дальньої дії, про ракети точного враження. Далі буде йти мова за авіацію, за панування в небі, за дальнобійну артилерію.
Я вам скажу, що я всього-навсього командир піхотно-штурмового підрозділу, і мій світ замикається на піхотно-штурмових засобах. Мені би мін до міномета, мені би противотанкових засобів, мені би там, ну, таке попростіше би задача, я був би щасливою людиною. Якщо говорити на рівні міністра, там, то, звісно, вони там мислять масштабною категорією, їх цікавить більш масштабна там зброя враження. Але, я перепрошую, при цій динаміці протистояння дефіцит боєкомплекту на всіх рівнях. Ну, до речі, це і в підручниках є такий підручник. Там така хороша фраза була. Якщо у вас постійний дефіцит боєкомплекту, постійний дефіцит часу, вітаємо, ви знаходитесь у вирі війни протистояння. Реально не вистачає ні важкого обладнання, ні простого обладнання. Треба набагато більше. Сподіваємося, що робота у цьому напрямку ведеться, і наші партнери будуть допомагати нам іще більше, попри ту допомогу, яку вони вже надали для нашої держави. Я хочу запитати у вас стосовно панівних висот, які ви згадували. Чи займають Збройні Сили України вже частину панівних висот, і чи впливають ось це розташування наших бійців на ситуацію на фронті, на розвиток бойових дій? Ну, на нашому секторі, скажімо так, в процесі займання цих висот якраз ведеться боротьба за неї. Ну, звісно, висоти – це стратегічно вигідні позиції для таких, скажімо так, для зіткнень на передньому краї, саме піхотних, тому що там і арту можна розташувати, і можна вражати з висот видніше, там руйнувати логістичні шляхи, там. Це висота, це зрозуміло, що стратегічно її краще займати і звідти розвивати далі будь-які. І, на жаль, знову маємо проблеми із паном Петром. Сподіваюся, що невдовзі зможемо їх вирішити. Поговоримо ще про втрати загарбників, власне, те, з чого починали ефір вечірній. Ну, і ще цікава інформація з'явилася. Власне, росіяни запустили чергову масштабну інформаційну кампанію. Вже намагаються поховати очільника Головного управління розвідки української Кирила Буданова. Говорять, що він у комі. Ну, і пам'ятаємо історію з Валерієм Залужним, головнокомандувачем, якого теж російська інформаційна пропагандистська, точніше навіть машина, намагалася вже із простору інформаційного повністю видалити. Пане Петре, стосовно панівних висот, прошу, завершуйте думку. Ну, власне, кажу, що в процесі зараз якраз робота ця постійно намагається взяти, от якраз намагаємося взяти висоти. Інше питання, що кожна посадка, кожна нова позиція, кожна висота дається дуже дорогою ціною. І це так непроста робота. Але я думаю, що ми витиснемо їх звідси, і задача буде виконана. Висота, ну, це стратегічно важливо зайняти висоти. Це, по суті, ну, зараз якраз і в роботі ці ситуації, в процесі, скажімо так. Ми зараз ще спостерігаємо за ситуацією в Росії. Там, власне, добіг до свого завершення форум петербурзький, і на якому Путін заявив про втрати з боку українців і росіян, і він запевняє нас, що втрати ЗСУ в 10 разів начебто більші за втрати ворогів. Чи бреше Путін? Та бреше 100%. Це вже не лідер нації, це божевільний, вибачте, старий мудак, якого дезінформують свої ж підлеглі. Якщо він не аналізує цих даних і озвучує їх прямо, ну, вже про розумові кондиції на фініші. Це все, що можна говорити про Путіна. На Росії хотіли, щоб Україна несла значні втрати, але ми несемо великі втрати, але вони не порівняні з втратами окупанти. Москва, от якраз співвідношення на деяких ділянках 1 до 5, 1 до 10. А якщо згадати м'ясні штурми Вагнера, то
чесно кажучи, кулеметники потребували психологічної допомоги, бо на них гнали велику кількість людей, вони знищували їх, там навіть порахувати неможливо було, всі посадки були завалені окупантами, вагнеровцями, найманцями. Тому ці втрати, вони не співставні за якістю, бо Україна втрачає найкращих своїх синів і дочок. Людей, це кожна людина, це цілий всесвіт. А ми зі свого боку знищуємо біологічне сміття, яке заражене новітнім фашизмом окупантів, які прийшли. Тому по якості ці втрати дійсно не співставні. А по кількості вони не співставні з нашими, тому що Росія набагато більше втрачає. І вони про це чітко знають. І я думаю, що прийде час, коли вони перед своїм же населенням не зможуть приховувати цю кількість втрат. І, можливо, тоді щось у цього населення ворухнеться. Хоча сумніваюся. За півтора року вже майже нічого не змінилося, тому дійсно я погоджуюсь з вашою думкою, що сумніви надзвичайно великі. Ми заговорили за пропаганду, російські медіа почали говорити про те, що Кирило Буданов, очільник ГУР, нібито в комі. Ну а свого часу пам'ятаємо, що Валерія Залужного вони в лапках теж відсторонили від посади фактично головнокомандувача. Як же воювати українській армії? Дивіться, направду українське військо вірить в Залужного, вірить в Генеральний штаб, ми з величезною повагою ставимося до них. Але мотивація у кожного українського воїна, вона йде не від якогось конкретного політика, посадовця, генерала, при всій моїй безмежній повазі до них. Вона йде від захисту рідної землі і... Перші події, коли звільняли українські міста, в тому числі Бучу, і так, Ірпінь і так далі, ми побачили, що росіяни роблять геноцид українського народу. І та війна, вона йде не більше, не менше, за право жити українцям. От за що це йде війна. Московити зі свого боку пробують нас знищити як державу, як народ. Тому мотивація... Я знаю, що з Будановим все гаразд, і з Залужним, і дай Бог їм здоров'я, і там 300 років прожити. Але повірте, що якщо зміниться той чи інший генерал, той чи інший посадовець, військо не перестане воювати, мотивація не зменшена, тому що ми її беремо не від конкретних персон, ми беремо від захисту свого народу. Цього московити не зможуть. Знову ж таки, в нас обривається зв'язок, на жаль, але маємо вже, на жаль, прощатися. Власний час вичерпаний ефірний, тому ми пану Петру дякуємо. Я нагадаю, що Петро Кузик, командир батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії, майор, на прямому зв'язку був із нами.